Слава Ісусу Христу! Алілуя! Благословений наш Господь! Наш Господь достоїн слави! Амінь! Можливо, брати і сестри, необичні обставини, але хай ім'я Боже буде благословене і прославлене в цьому служінні. Хай вся слава належить для нашого Господа. Ми будемо дякувати нашому Господу сьогодні. Церква ваша має свято. І ми приєднуємось до цього свята, разом з вами хочемо прославити Господнє ім'я. Земля дала плід свій. Земля дала плід свій. Брати і сестри, хай Боже ім'я буде прославлене за те, що ми маємо, і за те, що Господь дарує своєї щедрої руки. Він один достоїн слави. І ми прийшли принести ось цю жертву слави для імені нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо прославляти нашого Господа нашими устами, і це є жертва слави для нашого Господа. Браття і сестри, сьогодні ми, можливо, не бачимо, живемо в містах, ми не бачимо цього фермерського труда, наскільки він є дорогоцінний. Наскільки вони, можливо, тяжко працювали, але те, що ми маємо в наших супермаркетах, на прилавках наших магазинів, ми бачимо, що земля дала свій плід, і слава нашому Господу за те, брати і сестри, ще раз і ще раз. І я пригадую також, коли я, в нас не, є город невеличкий біля нашого дому, я пригадую один момент такий в нашому житті, коли ми вирощували помідори, просто декілька там корчів, можливо, 15 яких корчів посадили. Я так рахував, скільки на одному, тому плоді помідорів, скільки помідорів було. Я дорахував до 60 помідорів на одному тому, на одному корчі. Я дорахував до 60 і перестав рахувати, їх більше було. Браті і сестри, ось цей один плід приніс, чи один той корч приніс 60 крат. Слово Боже каже, що є 100 крат приносять. Це Боже благословіння, брати і сестри. Пам'ятаєте, коли Ісак, то написано, що коли Ісак пожинав ось те, що він посадив, то Бог благословив його настільки, що написано, що він в 100 крат пожав, брати і сестри. Але є моменти, коли земля не родить. Я пригадую, в нас у селі одна жінка, можливо, з іронією сказала, що посадила 7 мішків картоплі, а де 8 взявся, не знаю. Це був не врожай, брати і сестри, але ми, як люди, ми завжди дякуємо нашого Господа. Я хотів би, брати і сестри, можливо, трошки поговорити разом з вами про те, що ми маємо робити, чи що ми повинні приносити для нашого Господа. Я хотів би сказати, що ми, як люди, ми маємо також приносити плід для нашого Господа. І це є наша ціль на цій землі. Як би хотілося, щоб ми були плодотворними, не були безплідними. Як в цій пісні співається «Одна ліства, одна ліства». І, браті і сестри, коли ми читаємо Євангеліє від Івана, 15 розділ, Євангеліє від Івана, 15 розділ і 8 вірші каже: «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Браті і сестри, оказується, не тільки нашими устами ми можемо прославляти нашого Господа, не тільки коли ми приходимо в наше зібрання і ми прославляємо, це є приємно для Бога. Це є жертва уст, як я сказав, які прославляють ім'я Господнє. І коли ми наші уста відкриваємо і славимо Господа, це є Господу приємне. Але Слово Боже каже, якщо ми будемо приносити плід в нашому житті, тобто нашим життям, ми також можемо прославляти Господнє ім'я. І ось про те я хотів би сьогодні трошки з вами перед нашою молитвою поговорити. Читаємо Євангеліє від Матвія, 3 розділ. І...
п'ятого віршика і нижче такі слова. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, і в річці Йордані хрестилися від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садокеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож, учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу, бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. У руці своїй він має віячку і перечистить свій тік, пшеницю свою він збере до засіки, а полову попалить у вогні невгасимів». Браття і сестри, я хотів би звернути увагу на 10-й віршик, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й в огонь буде вкинене. Дорогі друзі, брати і сестри, я хотів би сказати, що недобрі плоди або які-небудь плоди, вони не задовільняють Бога. Кожне дерево, що доброго плоду не вродить, буде вкинете в огонь. Скажіть, будь ласка, брати і сестри, що нам не вистачає в нашому житті, або чим нас Господь обділив сьогодні? Що Він нам не дав? Я в п'ятницю на служінні в нас говорив, ви знаєте, ми маємо настільки вже всього багато, навіть коли ми їмо, ми думаємо, як би так, щоб не переїсти, правда? А скільки людей сьогодні взагалі думають, як би то достати той кусочок хліба? Ви знаєте, що людина голодна, вона завжди хоче хліба. І коли задавали питання людям, от як ти був голодний, що тобі хотілося? Ви знаєте, люди голодні, вони завжди хочуть хліба. Один чоловік каже: мені хотілося жарану курицю. Браття і сестри, людина, вона певно, що ніколи голодною не була, коли їй хотілося жарану курицю. Людина, яка голодна, вона завжди хоче хоч кусочок хліба. І я хотів би прочитати, брати і сестри, знову ж таки, дуже знайоме місце Слова Божого. Це книга пророка Ісаїї. Читаємо книга пророка Ісаїї, 5 розділ. І спочатку такі слова. «Заспіваю ж я вам про свого улюбленого, пісню любовну про його виноградника. На плодючому версі гори виноградник мав мій приятель. І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив. І башту поставив посеред його, і витесав в ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди». «Тепер же ти, єрусалимський мешканче, та мужу юдейський, розсудітно між мною і моїм виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому? Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живоплід його викину, і він буде на знищення, горожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я загубу йому, він не буде обтинаний, ані підсапуваний, і виросте терній будяча на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давали для нього. Бо виноградник Господа Саваота – то Ізраїлій дім, а муж Юди – коханий його саджанець. Сподівався правосуддя, та ось кровопролиття, сподівався справедливості він,
та ось зойк. Ось Бог, брати і сестри, задає питання, каже, коли я на плодючому версі гори ось посадив той виноградник, і я чекав, що він принесе добрі ягоди, добрий плід принесе, а він уродив дикі ягоди. Браття і сестри, я хотів би сказати, що милість Божа, вона обновилась над нами цього ранку, і впродовж нашого життя ми можемо згадувати милості Господні і Боже благословіння в нашому житті. Хай Господнє ім'я буде прославлене і возвеличене. На плодючому версі гори, брати і сестри, сам сказав Ісус Христос, що я збудую церкву свою, і ворота пекельні не здолають її. Сам Ісус Христос прийшов на цю землю і побудував церкву на плодючому версі гори. І на вченні апостольському, і, брати і сестри, на те, що ми прийняли від наших старших братів, і ми цю естафету несемо й далі через наше життя, щоб Боже ім'я славилось і величалось. Брати і сестри, далі каже, що другий вірш, що він цей обкопав, цей виноградник він обкопав. Браття і сестри, коли, можливо, ми ще були, які не знали Господа, Дух Святий працював у нашому житті. Він підготовлював нашу сердечну почву для того, щоб ми могли прийняти живе Слово нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми могли впустити Ісуса Христа в своє серце, для того, щоб сам Ісус Христос був у нашому серці і щоб ми могли приносити плід. І далі, знову в другому вірші каже, що очистив його від каміння. Браття і сестри, скільки раз, коли ти, можливо, носив ось ці тягарі в своєму серці, коли тобі тяжко було, коли, можливо, ти не бачив виходу з положення, і багато людей, які не бачили виходу з положення, вони бачили тільки один вихід. Але коли приходив Ісус Христос в їхнє життя, то Він зняв ці тягари, які носили люди, які свого часу, можливо, ми носили в нашому житті. Він очистив наше життя від того каміння. І виноградом добірним засадив. Браття і сестри, нічого, можливо, не значу, що я казав, він вибрав, незнатне цього світу. Але нас з вами, брати і сестри, Господь знайшов у цьому світі, слава Ісусу Христу. І Він поставив наші ноги на дорогу правди. Він посадив нас в домі Божому, назвав нас дітьми своїми. І ми є Його діти, слава Ісусу Христу, браття і сестри. Ми є живе ось це каміння. Ми є ті люди, які приносимо славу для нашого Господа. І, браття і сестри, тому, знову ж таки, в тому другому віршику каже, поставив башту в винограднику. Ім'я Господа – крепка башта. Брати і сестри, написано, що вбігає праведник, і він небезпечний, він безопасен. Ім'я Господа – крепка башня. Браття і сестри, коли ми приходимо до нашого Господа з нашими потребами, з нашими нуждами, написано, що праведник убігає і там має сховище. Він має безпечність, і ми, коли приходимо до Ісуса Христа з нашими потребами і нуждами, Він береже нас, слава Ісусу Христу, за Його божественну охрану в нашому житті. Скільки раз ми можемо дивитись на життя наше, можливо, навіть ті люди, які дуже багато їздять, трокісти, скільки раз вони можуть свідкувати, що Господь беріг їхнє життя. Ми можемо також в наше життя дивитись, що Божа охрана, вона була над нами і нашими сім'ями. Пам'ятаєте свого часу, коли також Вавилон, коли люди, яких Бог розпорожив, коли вони зійшлись, вони також хотіли ім'я собі побудувати. Вони хотіли побудувати ту велику башню і хотіли побудувати собі ім'я. Але, браття і сестри, пам'ятаймо, що наше ім'я – це є Ісус Христос. І хай поможе нам в нашому житті Господь. Написано, браття і сестри, далі, що витисав чавило у винограднику, по-англійськи це є wine press.
Найкраще вино, я не спеціаліст по вині, але наскільки мені приходилось чути, це є вино, або коли оливки добувають оцей олію з оливок, це саме те, коли, можливо, воно під своїм весом. Вони кажуть, коли воно під своїм весом, воно саме найкраще буває. Але, браті і сестри, ми знаємо, що цей виноград, він буває в чавилі для того, щоб з нього добути вино. І коли мені довелось бути в Ізраїлі, то навіть оцей гід нам розказував, що обично оцей виноград топчуть босими ногами для того, щоб не роздавити ось ті камінчики, які є в винограді, щоб воно було краще. Браття і сестри, я хотів би сказати, що оцей вайнпрес або це чавило, воно не для всіх. У Бога є особливі люди. У Бога є вибрані люди, яких Бог проводить через оці горніла унічиження, через оці чавила, які Бог проводить для того, щоб мати саме найкраще, брати і сестри. Коли людина проходить через ці трудності, через переживання, і, можливо, часом кажеться, що вже далі не піду, далі не зможу пройти, браті і сестри, але Господь дає силу, і Він підкріпляє і допомагає пройти через оці трудні обставини в нашому житті. Тому, можливо, брати і сестри, хтось, можливо, проходить через ці трудності. Хай Господь поможе і укріпить вас в вашому житті. Пам'ятайте, що Господь любить вас, і Він вас ніколи не залишить. А ми, які проходили ці трудності, ми знаємо, що Господь ніколи нас не оставляв, і Він далі буде допомагати і проводити нас в нашому житті. Браття і сестри, в п'ятому віршику каже, що Бог якби посадив оцей живоплід, і ми особливо у цій країні ми можемо наблюдати, бачити, що прекрасні ось такі загорожі живих деревець саджають, і ось ці саджанці, або, як ми кажемо, кущі. І коли ми далі читаємо в п'ятому віршику, то написано, що поставив огорожу або стіну. Браті і сестри, Бог, написано, що ополчається табором над боящимися Його. І коли ми читаємо за мужа праведного Йова, то коли сатана прийшов перед Господа, каже, як Йову бути невдячним, коли ти огородив його? Ти поставив ограду над ним. Браття і сестри, праведні люди, вони мають подвійну ограду. Ворог душ людський, він не може прийти без Божого дозволу, так як це сталося з Йовом. Бог допустив, і в Йова сталися, ви знаєте, ось ці трудності, які він переносив у своєму житті. Але, браття і сестри, над боящимися Господа є подвійна ограда. Слава нашому Ісусу Христу! Шостий віршик написано, що не буде більш обтинаний, а не обрізаний. Браття і сестри, кожне, коли ми обрізуємо це дерево, я пригадую, в мене також виноград там невеличкий росте, і є такий хороший товариш з Молдован, він приходить до мене весною, і він, знаєте, робить оце обрізання цьому виноградові. І ви знаєте, коли я перший раз, знаєте, як він за літо виростає, дуже такий пагінчик і дуже великий. Коли він перший раз почав обрізувати цей виноград, я дивився, і мені було дуже боляче, каже, залиш, ти нічого не залишив вже з того винограду. Але ви знаєте, людина, яка знає оцей виноградник, виноградар, він знає, як то робити і що він має робити для того, щоб цей виноград приносив плоди. Брати і сестри, коли Бог обрізує наші серця нам іноді, і часто нам, брати і сестри, буває боляче. Коли ось Бог починає обрізувати нас для того, щоб ми приносили плід для нашого Господа, нам буває боляче, браті і сестри, але це все для того, щоб ми приносили добрий плід для нашого Господа. Браті і сестри, Бог дає дощ у свій час. Каже, шостий вірш каже, що не буду більш поливати дощу, не буду більш давати дощу на цей виноградник. Бог дає дощ у свій час, Бог благословляє нас, брати і сестри, Бог дає тоді якраз ось ту небесну росу, коли ми потребуємо.
Коли ми вже кажемо, що немає сили нам іти далі, брати і сестри, Бог милостю своєю благословляє. Коли ми приходимо в наші служіння, брати і сестри, Божа благодать діє в наших служіннях, слава нашому Ісусу Христу. Коли ми склоняємо наші коліна перед нашим Господом, можливо, в потаємних кімнатах, Божа благодать сходить на наші серця. І ось та небесна роса, вона орошає наші серця, брати і сестри, для того, щоб ми приносили добрий плід для нашого Господа. Ось ці всі благословіння, які Господь посилає для нас в нашому житті, брати і сестри. Він дає все необхідне в житті нашому для того, щоб ми приносили добрий плід для слави Ісуса Христа. І я ще читаю з Євангелії від Луки. Читаємо з 13 розділу. Можна прочитувати спочатку, але я почну з 5-го віршика, даже, можливо, 6-го. І він розповів оцю причту. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві, оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговим дереві, але не знаходжу. Зрубай його, нащо й землю марнує воно? А то йому відповідь каже, позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола і обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно? Коли ж ні, то зрубаєш його. Браття і сестри, ця причта, вона є актуальною і сьогодні. Третій рік приходить оцей садовник і шукає плоду, робить все для того, щоб ось та смоковниця, вона принесла плід. І цей хазяїн каже, що зрубай, навіщо вона і місце займає. Браті і сестри, все було зроблено. І ось цей садовник, який ухажував, йому шкода було ось тої смоковниці, можливо, вона була прекрасна. Він каже, зостав ще на один рік. Я ще прикладу максимум зусиль. Те, що я робив, я ще, можливо, зроблю. Поливав, обкопував. Але ось Слово Боже каже, брати і сестри, ще одну таку характерну річ каже, обкладу його гноєм, або в російському перекладі каже, навозом. Я думаю, багато з нас приїхали із сіл, правда? І ми знаємо, що то таке гній, і ми знаємо, як він пахне прекрасно, правда? І, браття і сестри, я хочу сказати, часто буває в житті нашому, що нас обкладають гноєм. Часто буває, що в житті, можливо, ми не раз переживали, коли, як написано, що ворог людських душ, отой клеветник від початку. І ви знаєте, сьогодні ось цей запах, він розходиться набагато швидше. Колись люди не мали телефонів, сьогодні, можливо, за декілька хвилин весь світ може знати цей, чи чути цей запах, правда? Але Слово Боже каже, обкладу його гноєм. І, можливо, брати і сестри, в вашому житті ви проходите ось ці моменти, коли ось якась клевета в вашому житті чи щось подібне буває, і ви, кажете, як я маю миритись, як я маю проходити це. Це ж неправда, це є клевета, браті і сестри. Це для того, щоб ми приносили плід для нашого Господа, слава йому. І коли ось приходять ці моменти, дякуємо Господа. Це для нашої користі, це все для того, щоб ми родили добрий плід для Ісуса Христа. Тому, брати і сестри, ми в молитві нашій звернемось до нашого Господа, ми прославимо Господа в цій молитві, ми воздамо йому славу, він один достоїн слави. За всі ці ізобілі, які ми маємо сьогодні, ми маємо все в нашому житті. Чим Господь уділив, кого скажіть? Брати і сестри, я думаю, що Господь нікого нічим не обділив, але хай Господь допоможе в нашому житті, щоб ми не забували дякувати нашого Господа. І нашим життям, ось цим нашим плодом, який ми маємо родити, і ми знаємо, брати і сестри, Слово Боже нам каже, які ми маємо плоди мати в нашому житті.
Що ми маємо робити для того, щоб мати ці прекрасні плоди? Хай Господь допоможе кожному з нас, а ім'я Боже хай буде прославлене, возвеличене. Схиляємось для молитви. Амінь. Молимось. Слава Богу, дорогі брати, дорогі сестри, вам насамперед вітання з України, з славної Волині. Ви скажете, чого славної? Нас дуже багато церков там, дуже багато віруючих людей. Дуже багато молитов підноситься до Бога в сім'ях, в церквах, в будинках культури. І я чогось пригадав своє дитинство. Рівненська область, глибоке Полісся, нас в мами 11 діток, жили бідно, та й всі в основному тоді жили небагато. Але коли десь приходять гості на свято якесь, і хтось приносив кусочок цукру чи цукерку давав нам. І коли ми брали його, то мама і тато кажуть, ну що треба сказати? І з такою надією, що ми скажемо дякую, ми чи хтось інший, але те дитятко дивилося тими жадібними очами, каже, дайте ще. Отак, знаєте, брати і сестри, нам дає Бог. Бог дає нам. Не забуваємо дякувати. А то ми можемо теж казати, дай нам, дай і дай. А написано, подяку складайте за все. За дрібне і за велике, за удачі і неудачі, за підйоми і падіння, за здоров'я і недуги, за все, за все. Там в книжці Левит, 22 розділ, 29 текст написано, «Если приносите Господу жертву благодарения, то приносите ее так, щоб вона приобрела вам благоволення». Сьогодні в вашій церкві не просто день подяки. Сьогодні ваша церква приносить Богу жертву подяки. Жертву подяки. І дуже важливо, брати і сестри, щоб ця жертва подяки в Божих очах викликала благовоління. Тобто, що Бог так, ну, російське слово благосклонно, що Бог прийняв цю жертву. Пригадуйте, вертається Яків до брата свого, вже зустріч має бути скоро, а потім та зустріч вже і настала, а він там приготував щось для свого брата, для Ісава. А Ісав каже, брате мій, для чого це все? А він каже, Яків, якщо я знайшов благовоління в очах твоїх, прийми дар мій. Брати і сестри, дуже важливо, щоб оця жертва подяки Богу, це якась, може, тисячна, мільйонна доля того, що Бог нам посилає і дає, але ми дякуємо Богу, бо без цього ми так само на землі не жили б. Я читаю місце Писання, я читаю Післання до Римлян, 6 розділ, з 20-го і нижче. «Ибо когда вы были рабами греха, тогда были свободны от праведности. Какой же плод вы имели тогда? Такие дела, каких ныне сами стыдитесь, потому что конец их – смерть. Но ныне, когда вы освободились от греха и стали рабами Богу, плод ваш есть святость, а конец – жизнь вечная, слава Богу. Брат Петро переді мною багато говорив за плоди. І він підкреслював, що ми в основному сільські люди. Я десь почув таку фразу, знаєте, в парламенті люди такі, знаєте, поважні всі, всі такі, ну, такі аж надто вже високі. Хтось сказав, всі ж ми вийшли з народу, але вже вертатися в народ не дуже хочуть ті, які вже високо і високо пішли. Брати і сестри, приходить весна, і ми починаємо готувати поле. Ми готуємо поле, ми готуємо насіння, ми готуємо якесь добрива. Ми це все робимо разом з Богом. Оте ми зробили, а потім кажемо, Боже, а тепер ти поблагослови нас. Якщо спека, дай дощу. Якщо вже аж надто спеки багато, Боже, дай, або якщо дощ, то дай тепла і так далі. І приходить осінь. Приходить осінь. І від Бога велике благо ми отримуємо. Ми отримуємо від Бога все те, що маємо сьогодні. Є плоди, які впливають на наш
фізичне життя, на наше фізичне життя, є плоди, які впливають на наш духовний стан. І так воно і є. Впливають вони і на нашу совість, на наші слова, на наші вчинки. І апостол Павло каже, коли ми були рабами гріха, ми тоді були далекі-далекі від праведності, і ставить запитання, який плід тоді мали ми? І дає відповідь, такі діла, від яких соромно зараз. І каже, кінець такого плоду, таких діл – смерть. Кінець такого плоду – то є смерть. Тому що люди самі його вирощують. Так озирнімося навколо себе. І п'янство, і наркотики, і перелюб, і зрада, і блуд. І що тільки ця людина сама вирощує той плід, і кінець його є смерть. Далі пише апостол Павло, а коли ми стали рабами Богу, ми тоді звільнилися від недобрих звичок, від гріха, від якихось таких нахилів недобрих. І тоді каже, плід наш є святість, а кінець його – життя вічне. Брати і сестри, плід наш є святість. Це не дарунок, це не нагорода, це праця, це щоденна наша праця, тому що плід – це завжди результат чогось. Ми кажемо, плід, хочеться побачити. І брат Петро переді мною казав, коли підійшов до того грона, можна сказати, де помідори росли. Результат чогось – плід. Так само плід, святість наш – це основний плід християнина. Це життя вічне. І саме за цей плід, за святість, брати і сестри, ми маємо найбільше дбати. І маємо вирощувати його із допомогою Бога. Наші думки, наші помисли, наші слова, наші вчинки. Каже, плід ваш тепер має бути святим. А кінець його – життя вічне. І апостол Петро каже, старайтеся мати мир. Це я кілька плодів перерахую в нашому духовному житті, які мають бути. Старайтеся мати мир з усіма. І святість, без якої ніхто не побачить Господа. Старайтеся, саме не прийде, це треба прикладати зусилля. Це треба прикладати зусилля. Святий нехай освячується ще. Тобто немає межі, на якій можна зупинитися. Його треба вирощувати, прагнути до Бога і так далі. А написано «а вне», поза тим всім. І пси, і чародії, і любодії. Там плач, там скрегіт зубів. Брати і сестри, нехай Бог збереже нас від того. І від того, який плід ми несемо в своєму житті, залежить наша доля у вічності. Якщо плід наш є святість, то кінець життя вічне. І навпаки, якщо ми не звільнилися від того всього недоброго, то кінець буде смерть. І апостол Петро пише в першому посланні, «І по примеру призвавшого вас святого, будьте святі, тому що я свят». Це не просто на наш розсуд. Ага, я важу собі, сиджу, буду чи не буду. Це як повеління, це як наказ. Будьте святими, тому що я святий, каже Господь. Брати і сестри, і до цього треба прагнути. Ми розуміємо, що абсолютно святий єдиний Бог. Але те все, що написано в Євангелії нам про святість, для нас, воно нам під силу. Тим більше з допомогою Бога. В першому посланні до Коринтян в 15 розділі написано «Худиє сообщества розвращають добрі нрави». Все, розбещена людина стає, тому що він попав в недобру компанію, він попав в недобре оточення.
І десь от той плід, який він вирощував, можливо, роками, з допомогою Бога, воно може, отой плід святість, він може десь зів'янути в якийсь момент. І навпаки, звичайно, за прикладом призвавшого нас, святого, не ближнього, не сусіда нашого, а нас. І нехай Бог допоможе нам, щоб саме та внутрішня переміна відбулася в нашому житті. Щоб ми старалися день за днем, крок за кроком, іти до святості, більш вдосконалюватись правди, і нехай творить правду ще. Хочеться в кінці цієї короткої проповіді з усіма нам разом сказати: благослови, душе моя, Господа. І все нутро моє, святе ім'я Його, благослови, душе моя, Господа, і не забувай всіх благих даянь Його. Вдень, зранку сонце сходить, милість обновляється, ми лягаємо спати, ми прокидаємося, маємо здоров'я, бажання прийти в дім молитви. Брати і сестри, і навіть якби в нас нічого не стало в нашому житті, десь недавно, там, де ми проживаємо, світла, була така буря налетіла трошки з градом, і не стало світла, електрика пропала. І ми зрозуміли, наскільки ми залежні, брати і сестри, від отаких зовнішніх моментів. Але Аввакум каже, навіть якби нічого не стало, то в мене ніхто не забере радості спасіння. Каже, і тоді я буду славити Бога і веселитися про Бога спасіння мого. Слава Богу! Нехай в нашому житті ніколи радість спасіння не пропаде. Нехай те джерело і той потік постійно живить нашу душу. Слава нашому Богу за все. Амінь. Слава Богу, брати і сестри! Я радий, що по довшому часі можу бути з вами, бачити вас, чути, що ви є тут, радуватися нашим Господом Ісусом Христом. Слава Богу! Вдячний за молитви ваші, за підтримку, бо знаю, що коли зустрічаєшся з людьми, люди підходять і кажуть, ми молимося за вас. Я кажу, дякую. Молимося і за вас. Був у мене час, де не було такої можливості посіщати навіть з початку року, тому що мама наша була важко хвора вже від Нового року, і треба було бути багато біля неї. Треба було допомагати. І я дякую, що взагалі відчували молитви народа Божого, підтримки. Бог покликав маму нашу до Господа. Складний час, складніший, чим тепер. Знаєте, вона все хотіла, щоб був такий час, щоб було... Вона хотіла, я хочу вмерти, щоб було тепло, щоб було зелено. І що було багато народу на похороні. От таку ревність вона мала. В тата дуже було багато. Вона каже, але де, у мене, певне, так ж не буде. Тато служителем був. Але таке бажання було в неї, щоб прославилося ім'я Господнє. Я так в кількох словах скажу, раз воно прийшло. Ви знаєте, що Бог її покликав додому. А коли... Саме зеленіше це в маю місяці, правда? Травень. Це її називається. Все зелене, трава. Все. Скажу вам, що був самий жаркіший майський день. До 90 було. Стільки-скільки її років, то тільки температури було. Важко було, знаєте, на цвинтарі навіть довго бути по такої жари. І я казав, що Бог виповнив її два бажання, але третє не виповнив. Бо на похороні при всіх можливостях. Але родина, слава Богу, вся була. Велика родина. Але не стільки, скільки вона хотіла, щоб було. І я казав, що
чомусь Бог, може це було в якійсь її, знаєте, такому бажанні, щоб... але вона завжди казала, що прославився Бог. Ви знаєте, що пізніше Бог мені відкрив, що, що Він їй виповнив це бажання. Коли я тепер останнім часом не дивився, але дивився, більше як 2000 були на її похороні. Ви знаєте, про що я говорю? Коли дивиться, скільки людей переглядали її похорон, то там є більше, напевно, тепер більше як 2000. І я кажу, Бог більше виповнив, чим навіть вона просила. Більше. Слава Богу. Повірте мені, це просто свідоцтво. Не дивіться на те, що може сьогодні не так, може багато зібратися, чи якісь обставини. І як Бог хоче прославитися, Він прославиться. Але тільки шукайте прославити Бога. Навіть каже, неудобно в масках, що багато речей ми не зробимо в масках. Ну, я хочу вам сказати, ми християни, і Писання каже, що ми можемо прославляти Бога в серці нашому. Алілуя, Господу! Ви знаєте, що це можливо? Не треба устами. Да, уста – це плод. Ну, якщо нема уст, якщо нема чим дихати, бо там задихається, а серце, то славить Бога. Бога славить, каже, виграючи, не тільки можна співати, можна вигравати навіть в серці своєму. Я в маски теж можна. Знаєш, що я відчув, як співаєш маски, то так, як на розчоски граєш. Хто знає, про що я говорю. І за то слава Богу. Слава Богу. Тому-то довіряймо Богові. Завжди так не буде. Або гірше, або лучше. Ну, хочу вам сказати, от того стоїть тут млин такий, ну, вітрак там трохи його. Щоб він працював, що для того треба? Вітер. Без вітру він буде стояти, нічого молотися не буде, нічого крутитися не буде, і ніхто нічого не буде їсти. Оцей вітер Бог посилає, щоб ми трошки крутилися. Бо є люди, що так задоволилися, нічого не треба. І навіть приспособилися, коронавірус можна, знаєте, розслабитися, стимули ще як є, можна робити багато. Друзі мої, вітер для того, щоб крутилися, щоб мололося, щоб хліб був у домі Божому. Алілуя, Господу! Тому вітер буде, може й навіть сильніше, але продуктивність буде набагато більша. Молитви буде набагато більше. І через то Бог каже до однієї церкви, будеш мати скорботу. Але вона буде скільки? Днів 10. Привикаємо, мої браті і сестри. Скорбота буде. Каже, в світі зазнаєте, що? Скорботи. Бо якби її не було, то не треба було Богові обтирати сльозу. А Писання каже, що Він, коли прийдемо туди, обітре всяку сльозу, хвала Ісусу. Він не каже, що там ангела после, якого-то архангела, но каже, Бог обітре сльозу твою, і сьогодні обітре йому слава. Алілуя, Господеві! Його руки милуючи і благословляючи, і він ніколи не запізнюється. Тому довіряймо Богові. Якщо вітер, давайте крутиться трошки більше. Крутиться в молитві, в моленні, в прошенні. І казати, Господи, нам вже тяжко в масках.
нам хочеться общення. І що думати, для Бога трудно зробити? Не трудно. Якщо для Бога не трудно було сказати Мойсей молиться, Бог каже таке. Віться, то що ж жаби прийшли? Я взагалі, ви собі представляєте, нам маски оділи. А це жаби налізли кругом. Я то взагалі бриджуся жабою. А це ж налізли в спальні, всюди кругом. Але, друзі мої, єдне слово Бога. Чуєте? Єдне слово Бога. І оце все розповзлося. Я не говорю про другі речі. Все розповзлося. Пішло на свої місця. Бог наш живий, хтось сказав сьогодні з братів. Бог наш живий. І Він царствує, але дає нам, щоб ми почувствували, що ми на землі, не царі і священники бувають, але не царі ми тут на землі. А там, каже, Він нас зробив що? Царями і священниками. Хочу ділитися Словом Божим з вами. Хочу, оскільки я не зможу всього сказати, що є на моїй думці, але я хочу молитися, щоб Бог дав вам добавку. Знаєте, бо каже, є, каже, один раз сказав Господь, що сила, що? У Бога. А чоловік чув двічі. Чоловік чув двічі, що сила у Бога. Тому будьте зі мною, моліться за мене і додавайте до тієї проповіді, про що я буду з вами говорити. Просто Дух Святий, знаєте, Він як дає, то Він так раз, добавочку, розносить нам, все дає. Бо то є Господь. Бо Він знає, що кожному потрібно. Хочу поділитися з вами одним віршом, який записаний апостолом Павлом до римлян. Знаєте, Рим це було, я би так порівняв, це там, де гавремен, що саме сильніший. Центр на той час Римської імперії. Де-де, як не там, треба, знаєте, виповняти всі условия. Але апостол Павел до цієї церкви, яка й там є, теж є. У Бога всюди є люди. Слава нашому Господу. І в Білому домі, і в інших домах є люди, які служать Богові. Каже, ти там знаходишся, де що? Де престол, не тільки престол сатани. У Бога є всюди свої люди. Всюди. Бо Він Бог. І серце царя, що? В руці Божій. А що це означає? А так, як пустив, б'ється, як прижав, да? І все. І на вході носору який великий цар, а як Бог його так трошки. І все. Не міг общатися, як Бог говорив, іди в поле, іди, не будуть брити, не будуть стригти, не будеш митися, бо серце царя в руках Божих. Друзі мої, ви чуєте, кого ми маємо? Ми маємо нашого Господа Ісуса Христа. І Він каже, чи Він не візьме в оборону тих, які коли моляться? День і ніч, оце молитва, оце обставини для молитви день і ніч. Кликать до Господа. І трудиться для Господа, бо врем'я дуже коротке. Тож читаємо такі слова до тої церкви, яка була там, де особливо, знаєте, було. І знаємо, 28 вірш, 8 глава, і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на що? На добре.
Ідемо до такої книги, яка називається «Жіночим ім'ям». Сестри, оказується, Біблія має книгу, яка називається «Жіночим ім'ям». Слава Господеві! І ця книга, вона коротка, але там є глибокі слова. Ця книга більше читається на весіллях. Тепер ні, скажу вам чесно, ні. Небагато. І скажу, чому причина, що небагато. Тому що дуже мало тепер живуть разом. Невістки, знаєте, взяті, дуже мало. Поженилися зразу десь на свою квартиру, десь далеко чи близько. Колись так, що? Не було. Браття і сестри, а Бог каже, що він верне назад. Чуєте? Це Дух Святий. Він каже, що в одному домі буде такий час. Я не знаю, коли. Але в одному домі не буде одна ж сім'я жити. Не буде так, що здоровений дім, все стоїть, а тільки в одній комнаті двоє людей сплять. Бог каже, що він поверне в одному домі, буде жити декілька сімей. Щоби прожити. І, можливо, Бог сьогодні посилає те слово, щоб невістки, зяті, свекрухи, і тому все там, що йде перечислення, жили в одному домі і мали хліб, і мали благословіння, яке дає Господь. Я буду тільки читати деякі вірші, бо забере часу. Але просто освіжу вашу пам'ять по цій книзі. Книга говорить про одну сім'ю. І каже в першій вірші цієї першої голови. І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Вифлеєму мешкати в Моавських полях. Він і жінка та двоє синів його. Сім'я велика? Ні. Ні, нормально. Прожити, правда, не є проблеми. Двоє хлопчиків, чоловік і жінка ідуть. Давайте замітимо, звідки вони вийшли. Бог робить вітер у тих місцях, де вони живуть. Тому що народ відступив від Бога. І Бог попускає, щоб навернути народ свій. Попускає цьому вітру дути. Сонце, гарячий день, дощу нема. Висихає, немає хліба. Трудності настали. І ось сім'я. Ви зрозумієте, чому я зачитав, що все допомагає на добре. І ось сім'я вирішує, знаєте, рухатися. Я пам'ятаю, я не проти, щоб ми їхали на саут, повірте, все, немає нічого спільного. Але я говорю теж про сім'ю ту, яка тут є описана. Бо свого часу Бог, років 15 назад, я пам'ятаю, ми тільки війшли в новий дім. Бог сказав Духом Святим до мене, через брата приїжджого, каже, ти будеш бачити движення. You're gonna see moving back and forth and all over. Люди будуть мувати. Будуть рухатися. Але Бог ще тоді звістив, але добра не буде що ніде. Ну ці люди, знаєте,
Писання каже, що вони були заможні. Вони не поїхали з біди. Ні-ні. Писання каже, що коли Ноємінь вертається назад, про них знали. То не були такі, знаєте, що поїхали, і їх навіть не видно було, чи вони є, чи їх нема. Про них знали, що то була за сім'я. І сама Ноємінь каже, яка ж пішла заможньою, чуєте? А вертаюся, що бідною. І вона таке робить свідчення. Знаєте, дуже добре, коли людина сама себе не знаходить. Не треба їй казати, слухай, а то не треба було робити, а цього не треба було робити. Вона сама себе знаходить. І ще перед ким вона знаходить? Знаєте, часом перед своїми є так, що признається людина перед служителями, перед зятем, невісткою признається, а вона перед невістками, яких вона називала дочки мої. Вона каже, а рука Господня що? Знайшла мене. Тобто, вона вбачає якусь помилку. І вона каже, рука Господня знайшла мене. Я вийшла такою, вертаюся такою. Не називайте мене по тому імені. Називайте мене Мара. Браття мої сестри, я хочу, щоб ви читали між тими словами ще одну проповідь. Це смирення людини. Ви знаєте, що коли там буде ця жінка, про яку пізніше, ми теж почуємо, що вона була смиренною. Але ця жінка, вона перед своїми близькими, а навіть ті, які, вона так смирилася, каже, слухайте. Ви знаєте, а хто хоче йти з тим? Хто хоче з тим, кого? Ну, я би так по-простому наказав. Чи ви пішли з тим, хто, кого Бог наказує? А? Дорогу кудись? А й лучим те, що я постраждаю, якщо ви... Але, друзі мої, там дуже щось інтересне відбувається. Каже Слово Боже, бо гордим противиться, а що? Смиреним дає благодать. Оце смирення Бог порахував дуже за велике благословення для Ноємині. Якщо встигну, скажу, як прийде на пам'ять, що це за благословення Бог їй дав. За те, що вона смирилася, за те, що вона признала, велике горе спіткало її. Вона думала, трошки більше, може, заробимо, трошки, може, лучше поживемо, бо в Вифлеємі нема хліба. Я не проти, браті і сестри, я роздумував над тим, мій Господи, це торкається багатьох сферів. Але мені, віру, що Господь відкрив це. Бо знаєте, наші браття їдуть багато на заробітки на Україні. Я взагалі кажу, часом з жінкою говоримо, я кажу, знаєш, що би я робив? Я токар. Я, куди би я їхав? Щось таке водить, заробляють. Як то було 90-ті роки, знаєте? Але наші браття їдуть, заробляють і по сьогоднішній день, і за границею, і кругом. Но хочу вам сказати, в заробітках є якась границя. В заробітках є границя. У траках теж є границя. Тому що ми не вдома, ми теж рухаємося. Писання каже, зрозумійте мене правильно, нас должно бути на все врем'я. Писання каже, що вони, ви собі почитайте вдома, вони пішли туди, і вони залишилися там. Знаєте, вони не поїхали на 5 місяців позаробляти трохи і вернуться додому. Вони залишилися. Но Вифлеєм, це ж є юдейське місто. Вифлеєм – це є дом хліба.
Розумієте? Там глибша думка. Вони залишають. Скільки вони залишаються, хто знає? Бачите, що ця книга рідко читається, сестри, а вона про вас. Або, верніше, піднімає сестер на висоту в деяких моментах. Любові, розуміння. І навіть смерті каже, помру з тобою, де ти помреш. Це Бог. Це Бог. І ми бачимо, що вона залишилася там. 10 років. Чуєте? 10 років мало чи багато? Добрий відрізок часу. 10 років. Є люди в тому собранні, які вже прожили в Америці 10 років, а ще не забули України. Правда? Каже, сестра моя, одна з сестер моїх вже спокійна, і вона так куче, я кажу, зачем ви кучите? Ну, за селом. Я кажу, зачем? Що треба було вам порати худобу? Де ж треба було думати, де вугля взяти? Бо його давали стільки, помните, скільки давали. Не знаю, як у вас, нас то мало давали, 1200 кілограмів. Я кажу, зачем ви кучите? Ви сидите в теплому апартмені. Вам не треба думати ні про що. Тільки подняти руки до неба. Вона молодець була, сестра. Вона могла цитувати главами Слово Боже. Тріщав її з Біблією і прощався з нею. То вона відкривала ще Біблію. Прожила 92 роки, якщо не помиляюся. Я кажу, тут у вас є вся можливість посвятити ім'я, ваше життя для молитви, для слави Божої, служа постом, що і молитвою. Може, хто в тому собранні є, що кучте за таким. Я не за те. Дом завжди буде дом, знаєте, свій народ каже, писання говорить про це. Но у Божих планах є теж рухи. Божих є, Бог каже, втікай туди, переходь туди. Бог працює своїм народом. Це не можна так оприділитися. Но ти мусиш тільки жити в своєму народі. Но, друзі мої, вони пішли, ця сім'я, щоб прожити краще набагато. І ми бачимо, доля складається, звичайно. 10 років, а де ж, а сини виросли. А кого брати? Хто є? Тих і беруть. Беруть і беруть мавитянок. Але, друзі мої, як важно, щоб людина віруюча, навіть як вона помилиться, щоб вона все-таки пам'ятала, каже, пам'ятай Господа Бога твого. І ми бачимо, що трудне врем'я. Слухайте, це дійсно рука Божа знайшла її. Чоловіка поховала, ну зрозуміло. Розумієте, тяжка праця. Синів поховала. А що тепер робити в чужій землі? Як ти казав, нема нікому ні перекласти, нікому піти до доктора, нікому нікуди нічого. Що тепер робити? Вона рішається йти до міста свого, до свого народу. 10 років вона рішається йти до свого народу. Я, друзі мої, пойміть, до Вифлеєму, бо часом ми думаємо, о, туди. Ні-ні, там, де є народ Божий. Вона хоче йти туди. Додому, де є хліб. Де й народився наш Господь Ісус Христос. Слава Ісусу! Це така глибока історія, що ви захочете там прочитати, сьогодні вечором все прочитайте. І прийшов час, вона кличе своїх невісток,
об'являє їм, слухайте все, нема мені тут що робити, горе мені тут. Я буду відправлятися додому. Сама, чуєте, сама. Можу собі представити, сама. Прийшла з сім'єю, а тепер сама буде з мавіцьких полів. Travel and everything. Це нелегко. Але з Ноємінію був Бог. Бо Бог на смирених завжди споглядає. Вона об'являє його чудо. Знаєте, що сталося? Містики кажуть до неї, ну, ми з тобою. Ми з тобою, ма, ти що? Ми не покинемо тебе. Як ти будеш в дорозі? Я так своїми словами доволяю, знаєш, щоб ви трошки зрозуміли всю суть діла, що життя остається життям. Складності в житті будуть, печалі будемо мати, але благодарення Богу дарує, щоб нам торжествувати серед того всього. І вони кажуть, ми з тобою. Знаєте? Подібно як той. Каже, одихай, Ілія. Каже, до Єлисея одихай, трошки побудь. Слухай, побудь, ти трудився, молодець. Побудь трошки, подихай. Ні, я з тобою. Чувствував, що з цим є благословення. І ці дві невістки, вони теж мали відчуття. Про що це говорить, брати мої сестри? Це говорить, що ця жінка знаходилася хоча на мавіцьких полях, але в її розумі був Бог. В її розумі був її народ, церква Божа. Сьогодні перекладайте це в сьогоднішній час. І вона тим самим зробила розположення сестер, своїх невісток, що вони хочуть з нею їхати. Немає нікого, вона каже, слухайте, чого підете зі мною? Я вже не можу. Вже навіть якби була замужем, то якщо будете чекати хіба синів, якщо виростуть. Оставайтеся тут. Вона їм предлагає, ви ж молодіше, ще вийдете замуж, знайдете, як то кажуть, притулок, відпочинок у своїм, серед свого народу. Ну, друзі мої, я хочу вам сказати, оте, що Господь відкрив. Ми часом є так, знаєте, кажемо, Боже, ми тебе любимо. Ой, ми тебе любимо. Ми співаємо очі до неба. І це нормально, і все. І руки до неба, і це нормально. Писання не забороняє. Ну, друзі мої, Писання каже, люблячий брата, що? Любить Бога. Нелюблячий брата, не то, що не любить Бога, навіть не бачив Бога взагалі. Сестро, брате, ти бачив Бога? Якщо ні, скажи, мені хочеться видіти Ісуса. Мені хочеться бачити Ісуса. Ця жінка, вона, я скорочую, знаєте, одна таки подивилася, зважила. Знаєте, це нормально, на похороні треба плакати. Треба. Ну, в міру. Але, знаєте, є плачуть за свекрухами. Це різні такі, як я тут в одному слові тому, що є, ми читаємо. Але ці ж жінки, вони плакали з Ноємії, ще вона була жива. Чуєте? Що це було за тісні зв'язки у цих двох невісток своєю, знаєте, людиною, яка дала їм своїх синів? Вони плакали, і Писання каже, що вони голосили, два рази голосили вони. За живо, не коли вона була мертва, бо є голосить, як мертва. Ані разу не плачуть з тими, котрі потребують допомоги.
Я вдячний за мою дружину, яка мені багато помогла, особливо в останні місяці, для моєї мами. Сестра моя теж стала дуже крепко хворою, вона не могла мені помагати. Моя дружина стала рядом, і я вдячний їй за це. І ці двоє жінок, молодих, вони стали рядом, вони плакали рядом з нею. Писання, яка плачте, що? З плачущими. Дорогенькі, молоді, хто ви в сім'ях, прислухайтеся. Це мами ваші. Ви обіцяли, що і казали, що ви їх будете називати мамами. Якщо вертаєшся сьогодні, ви кажете, я люблю тебе, Господи. Чому я вибрав цю тему для жнива? Бо це, друзі мої, жатва. І тут дуже мова йде про хліб і про жатву. І все, що відбувається в жатві. Все, що відбувається в жатві. І ці молоді, вони допомагають їй. Вони кажуть, що вони хочуть йти з нею. І вони, дивіться, що перше йде. Іде, каже, коли вже Руф відповідає. Вона каже, дочко, вернися. Будь, ну що ж ти? Вона каже, твій. Вона не каже, твій Бог буде моїм Богом перше. Я що замітив? Вона каже, твій народ. Чуєте? Неможливо, ті, які не люблять народа Божого, а в тому там великий круг народ Божий любити. Це і пастурів, і діаконів, і... Це дуже, дуже багато питань. Вона каже, я буду любити твій народ. Та ти ще ж не знаєш того народу. Ти ще не знаєш євреїв. Але вона каже, а я буду. А як вона знала, що це за народ? Друзі мої, я думаю, що ця мама виростила хороших синів. Вони настільки приязалися, хоч це були, вони були добрячими чоловіками. Могли би сказати, та ну ж нащо нам йти туди? Та ми тут нажилися з ними, перенесли горя. А вони хочуть йти. Бо це були... Я розсуждаю своїм розумом. Бо це були чоловіки, які приязали теж до народу. Ізраїль, до єврейського народу прив'язали їхні серця. І Рут, не знаючи, вона каже, твій народ буде моїм народом. А після того вона каже, і твій Бог, що? Буде і моїм Богом. Неможливо. Скажу те, що Бог каже. Неможливо. І неправда, якщо ви говорите, любите Бога, а не любите брата або народ Божий. Немає. Немає ніякої пользи. Жатва буде інакша. І у цієї молодої жіночки, яка теж осталась без насліддя, знаєте, Бог бачив і на її смирення. Вони повертаються, і я скорочую, знаєте, місто прийшло, одвиження. І вона, як ми говорили з вами, вона признає свій стан. Знаєте, є, приходять, ну, є люди, приходять, кажуть, брат-служитель, знаєте, дійсно, я помилилася, хай Бог мене простить, і той, і другий, і третій, і чистий. А Бог що з іскреними поступає, що? Іскрено. Чуєте? Коли ми смираємо свої серця. І що Бог робить, знаєте? Бог любящим Господа, оце те слово, знаєте? Допомагає, що? На добре, на добре. Знаєте, є люди, яких треба заставляти до роботи. Ну є, правда? А є такі, що самі хтять. А є такі, що трудно одірвати від роботи. Чи добре, чи зле? Питання.
Но, по крайней мере, ця молода жіночка була з робочими. Вона не оставалася ще більше там після робочих, але вона була з робочими, поки вони що робили на роботі. Є таке слово, знаєте, колишнє, між такими простими, не сачкувала. Вона працювала цілий день. І її не треба було заставляти. Вона дає предложення для Ноємині. Може, я піду на роботу? Я хочу йти на роботу. Я хочу щось допомогти. Знаєте, і написано, вона каже, не казала до неї Ноємінь, дочку, може підеш, ти ж молода, може щось заробиш. Вона перша ініціативу, вона каже, піду, ну я що? На поле, оце жнива, оце жнива. Є люди, які хочуть, а мене ніхто не кликав, а мене не приглашають. Правда є так? Мені ніхто не казав. Якби сказали, я пішов би. Вона каже, піду, ну я на поле. Знаєте, що вона робила на полі? Багато вона принесла? Чи багато вона зробила роботи? Небагато. Що вона була позбирати між тими людьми? Хоча писання, знаєте, вона попала на добре. І там писання каже, що це випадок так, що вона, якесь слово українське, так воно трошки мені зразу непонятне, бо я більше читав російську Біблію. Але там каже, по-моєму, що там випадок, так випадково вона так, якби по-людському, вона попадає на поле богобоящогося чоловіка. А ви знаєте, що є так, що можна попасти на поле і віруючого, але нічого не позбирати там після. Що там є вже, що осталося? Але вона попадає на випадково. Ну, це не випадок. Це Бог. Він тримає все в кругу. І Сиракуз, і Кортланд, і Україну, і Ізраїля, і Трампа, і тим, хто проти Трампа. Все воно там в руках Божих. І ви знаєте, що вона попадає. Читайте між рядками, читайте між словами, бо я не маю часу. Але вона потрошки збирає там тих колосків. Але вона цілий день, і вона приносить додому хліба. Бо вони двоє, немає чоловіків, вдови, дві вдови в хаті. І вона повертається, але приходить хазяїн, знаєте, бос ваш приходить, да? Може ви босами є? Чогось Бог дає мені таке слово, знаєте, серед нас є вже багато босів. І це нормально. Віруючі люди мають бути. Бо Писання пише про них, як мають бути ті, хто мають рабів, ну ми не кажемо сьогодні раби, ми кажемо ті, які служать за гроші. Але ми читаємо, як він приходить на поле, як він каже, що тут робиться? То чого ти не на місці, а то чого ти не робиш? Він першим словом приходить, він, дивіться, що він говорить, як він прийшов. Браття, якщо ви босами, дивіться, що треба починати, як ви приходите на робоче місце. У мене був бос свого часу, і він дав предложення, каже, для мене. Він не хотів, щоб я його назвав босом. Але він каже, а що ви скажете, якщо ми молились хоча б так з утра? Я кажу, це на твій час. Якщо ти предлагаєш, я не можу тобі сказати, бо ти ж платить будеш за цей час. Ну, якщо ти кажеш, я не проти, я за. 2 роки, що ми починали з молитви. Ми молилися, завжди молилися, кликали до Господа. Благословений Господь. Він приходить, і він сказав до жінців. І люди кажуть, знаєте, молодці, ви сьогодні зробили добре. Це теж нормально. Но він щось більше вживає. Це жнива, це свято жнив, брати мої сестри. Бог дає те слово. Щоб ми благословляли.
Бога. І ми благословляли людей, про яких було сьогодні сказано, да? Фармери. Їх треба благословляти. І він каже, сказав до жінців, Господь з вами. Чуєте? Ми приходимо, можемо сказати, God bless you everyone. Бог на поміч, як ви не вмієте. God bless you everyone. Але благословляйте, як ті, які сьогодні Бог доручив вам людей, благословляйте їх. А вони відказали йому, ото мають віруючі робочі, відказувати. Так, а вони не відповідали йому, нехай поблагословить тебе, що Господь. Оце то бізнес, хвала Богові. Прийшли на роботу і один другого благословляють. I like that. Церкві тим більше має бути. Я розумію, що ній допомагає. Але я вам хочу сказати, часом і треба мира. Щоб були пахощі. Галілуя! Кимене фройде з пана Гейсона. Щоб були пахощі. В народі має бути ви наша запашність, каже апостол Павел. Пахне в церкві не гноєм, а пахне благовонними масцями, масцять один одного оливою благодаті Божої. Галілуя, скажіть зі мною разом. І запах чути, і дихання, і дишить все, і славить все. Та там, де Дух Господній, там що? Свобода. Вітер віє, млин крутиться, зерно сипеться, мука йде, хліб печеться, голодні їдять. І знаходять спасіння. І сполучають здоров'я, бо від доброго питання є здоров'я. Чуєте? Від доброго питання є здоров'я. Давайте, бо час іде, і я хочу заокруглити, бо ми будемо молитися. Вибачте, бо зайшли очки. І сказав, п'ятий вірш першої, другої голови, і сказав Вуаз до слуги свого, поставленого над жінцями, чи є це дівча. Ви знаєте, на хороших робочих то звертають увагу. І гроші піднімають. Кать, нікому не кажи, що ми тобі підняли. Ну, вважають, це нормально, вважають, хороші. Робочі, так має бути, християнин має бути робити добре. Має добре працювати. Але цей чоловік замічає, знаєте, вона, навіть, була похожа на дівча. Була похожа на дівча. Ну, може, хрупка така, худенька була, знаєте. І хто це такий? Що вона? Знаєте, у хорошого віруючого бізнесмена є замічені і ті, хто, знаєте, може. Я скажу вам сьогодні, але мені кажеться, там є одні речі, які я зустрів. Раз Бог мені це нагадав, я скажу. Розмовляв з одним чоловіком, якого немає в живих вже. Хороший служб. Знаєте, не буду казав, я не хочу, щоб ви догадалися, хто, але знаєте, ви з Господом. Захворів, мав хворобу серйозно. Але коли ми стали бесідувати, посіщали його, і почав мені розказувати про роботу свою, про все. Я говорю про хороших робочих. Але слухайте, є теж там якась границя. Він почав розказувати мені, наскільки Бог його благословляє, він справляється, може робити на, що не помиляюся, ну скажу, лист не на п'ятьох, а більше. В машинах одночасно. І він набув собі ворогів.
Коли він навіть мені так розказував, він набув ворогів. Бо були люди, які не встигали. А вони кажуть, як він може, ти мусиш, то же так. І тому 5 машин сунули. А він не може. В нього немає такої здібності, як в тебе. Ти молодий, ти... він не може. І так мені кається до 10 машин, знаєте. А як 10 машин, то й зарплата за 10 машин. Там ціль була 10 машин мати. Приблизно. Взяв мої. І він мені розказував, що чоловік один просто проклинав його. Бо він не встигав. Він не сачкував, як кажуть. He didn't make lazy himself. Но він не міг так робити. Браття, сестри, це є теж якась черта. Бо Слово Боже каже, робить добросовісно. Але як ти бачиш, що хтось не може стільки, але він теж робить, помагай йому. Біжи, твій час дай, то ж ти ще ти кого візьмеш, дай йому поможе. Ото буде запашність. Ви знаєте, я розсудив так і думаю, Господи, а хто знає? Все це, що відбулося, ми часом думаємо, знаєте, прокляття віруючих не бере. Якщо переступаємо ми деякі границі, все може бути. Читайте між строками, між рядками того, що я говорю. Я не можу всього говорити. Він звертає увагу на ту молоду, як він сказав, дівчат, це була молоденька жінка. Що вона тут робить? О, то мовитянка, то мігрантка. То мігрантка. Знаєте, як її дивляться на іммігрантів? Но Бог благословляє тих, які кажуть, Приходько, що? Пам'ятай, Приходька. Ми живемо в країні, де є люди, які знають Слово Боже. І те, що ми маємо сьогодні з вами, це те, що вони слухаються Бога. Пам'ятай, Приходька. І ми повинні сьогодні мати відношення, бо ми теж були Приходька. Є так, що, знаєте, вже хтось 30 років, да? Ми вже боси, і вже забулися, що ми були Приходьками. А ми були теж Приходьками. Пам'ятай, Приходько. І тих там, і з тої країни. Пам'ятай, ти ж був Приходьком. Тобі дали любов. Тебе возили. Нас тут таки возили, я скажу вам. Кругом. І на зібрання, і до школи, і школи. І босіс. Це таки була, як то кажуть, сервіс на 100. Може, розуміння не все ми мали, а разом по мові, але, знаєте, це було на 100. Але цей чоловік, він звернув на неї увагу. Вона іммігрантка. І він каже, вони... Знаєте, про іммігрантів має бути хороше свідчення. Ви знаєте, чи ні? Щоб прийняли других іммігрантів, що треба? Свідчення. Щоб прийняли на роботу десь у вас. Я пам'ятаю, скільки раз до мене бос приходив. Найди такого, як ти. Або як от ще зі мною браття робили. Ти можеш знайти когось? Ми хочемо таких робочих. Хоче твій бос наняти таких, як ти? Чи він думає, коб тебе збути? Браття, сестри, серйозна справа. Має бути запашність, щоб у слов'янів хотіли прийняти на роботу. І про цю іммігрантку починає говорити. Я не готував цього. Повірте мені, що Бог дає мені на думку, я говорю це. Мені ніде ви не знайдете, не записано цього, що я написав це говорити. Говорить про неї як бос, як той каже, надзиратель. Слухай, вона з нами. Від початку, коли ти приїхав. А що ж вона там назбирала?
Не дуже багато вона заробила. А що я тут робити за мінімум пей? Вона робить. У нас, вона йде, а вони получають по 20 доларів, а я тільки буду, але я не буду. Друзі мої, але вона збирає, вона каже, що вона з нами, ти знаєш, то роботяжка. Вона працює з нами. І ви знаєте, цього хазяїна, жнива, знову ж таки жнива. Друзі мої, ми маємо жатву, і ми знаємо, хто хазяїн жатви. Писання каже, моліть Господіна, що? Жатви. Тому я звертаю увагу, це все люди, але ми повинні розуміти, хто є голова жатви. Хто буде, скаже, пусти серпа. Жатва созріла. І ось цьому хазяїнові захотілося поговорити з тією жіночкою. Хайте з хорошими людьми хочеться говорити. Він її закликає і сказав вас до Рут. Мамо, дивіться ще раз. І прийшла вона і стала від самого ранку і аж дотепер. А вдома вона була мало. В неї дітей не було, понятно, що вона могла бути довше. Зрозуміло. І сказав вас до Рут, ото чуєш, дочко моя, не ходи збирати на іншому полі. Ви бачите руку Божу? Бог дивиться на тих, які труються серед народу, не рама разиться. Який труд там, знаєте, чи збирати, чи там може на дверах стояти. Ото пастора, вони там спереду. Вона знаходиться позаді всіх. Вона позаді всіх. Вона не могла йти в радку зі всіма. Вона позаді, вона без общення такого, бо вона, там брат, хто стояв, то він, ми тут общалися, а він там стояв, да? Маски роздавав вам. Ну, хтось другий раз буде. Понімаєте мене, в чому справа? Але один час, зайн, який благословляє іменем Господнім, який знає, що Господь з вами. Він кличе її, і він каже до неї, не ходи збирати на іншому полі. Знаєте, що Бог устрояє наші дороги. Якщо в тебе трудності, може в сім'ї недостача, може щось таке, знаєте. Бог знає, як тобі допомогти. Сій те, що ти можеш сіяти. Сій добро, сій благословіння. Бог знає, як помогти. Бог знайде того боса, який скаже такі слова, які ти здивуєшся. Іммігрант, тобі предлагають стати на уровні. Віце, що пише? Ви скажете, то поле, ферма, нічого. Ферми зараз все комп'ютеризовані. Якщо подивитися, що робиться на фармах, то це чудеса. Але він сказав у вас до Рут, ото чуєш, дочко моя, називає її дочко моя, не ходи збирати на іншому полі, а йди звідси, тобто вона знаходиться на віддалі. Але приходить хазяїн, слухай, не там через слугу посилає, сам хазяїн, чуєте? Сам Бог отре, що? Сльозу з очей. Сам хазяїн кличе. Дивишся, дивись зі мною. Я тебе познайомлю. Знаєте, як ми кажемо, дивись сюди. Можеш закликати в офіс тебе, можеш і з начальником вищим познайомити. Дивись сюди. Від нинішнього дня ти не будеш ходити там на віддалі. Це робить Бог. Есфір. Вона мала одного дядька. Бог побачив її. Побачив виховання
яке вона мала у дядька. Бог її веде аж в самий царський дім. І Мардохей вже говорить: «Ой, дочко, а чи не знаєш ти, для якого часу Бог тебе, читайте між рядками, браття, я не можу все говорити, для якого часу ти попала туди? Пам'ятай про це, бо Бога, якщо Бог хоче щось зробити, він найде людину, якщо ти не станеш в проломі». Каже: «Я іскав чоловіка, який би став в проломі». І сказав до неї: «Ото чуєш, дочко моя, не ходи збирати на іншу полю, йди звідси і пристань до моїх дівчат». Слава Богу, браття мої, сестри. Є люди поспішають, знаєте, вони хтять так в служині десь. Ну, хтять бути в жниві Божому. Я хочу вам сказати, смиреним Бог дає благодать. Скажіть амінь. Смиреним Бог дає благодать. Від нинішнього дня твоя зарплата буде не те, що ти назбираєш. Ти будеш найнята на роботу. Ти будеш працювати з моїми дівчатами. Благословені дівчата, чуєте? Бо їх благословляє хазяїн, а вони благословляють його. Оце то тім, кажуть. Працюють водно, працюють для слави Божої, народ Божий. І дивіться, що доглядають. Він каже до неї. Він не каже: «Тут працюй, помагай моїм». Знаєте, Бог, ми би багатьом не доручили багато справ, якби ми були, знаєте, в тому, кому що доручити. Ми б багатьом не доручили. Але він, іммігрантка, він її, тим більше вдова, він їй говорить: «Дочко, доглядай, що цього поля». Він не тільки каже, що ти заробляй. Він каже: доглядай, ти стаєш учасником цього місяця, я так зрозумів. Я хотів це зробити, але не хочу турбувати вас. Але зробіть це в ваших домах. То є Pastor Appreciation місяці. Брата Михайла спитався, він каже, що ви вже робили, там щось давали, благословляли. І це дуже гарно. Це дуже гарно. Мої брати і сестри. Але ми бачимо, що цей чоловік, він прилучає цю жіночку і каже: «Ти будеш працювати з моїми дівчатами. Доглядай поля». Знаєте, Бог дає teamwork, чому я задав служителів. Приєднуйтеся. Якщо ти вірний малому, да? Бог тобі доручить більше. Але не став палки. Я хочу вам сказати, є багато рішень, які браття сьогодні не в силі навіть за годину вирішити. Не судіть їх. Вони вирішать це з молитвою, з вашою молитвою. Це питання нелегкі, які ми зараз живемо. Допомагайте їм вашою молитвою. Це жнива. Ви будете учасниками на полі Господньому. Доглядай цього поля. Може, ти був невеличким, трудом займався, але тепер тобі Бог каже: доглядай, а Бог тебе благословить. Бог тебе благословить. І підеш з ними. Ось я наказав слугам не займати тебе. Чуєте? Є так, на ким можна поїхати, то їдуть. Є так, правда? Кажуть: «Юз». Він юзує нас. Більше, чим це можна робити. Не займати тебе. А як спрагнеш, то підеш до начинь та й нап'єшся з того, що почерпнуть слуги. Чуєте? Ми маємо стіл.
Є такий псалом при столі Твоєму. Алілуя, Господу! Бог нам дав право меншому і більшому всім питатися від одного стола. Алілуя, Господу! Дякую Богові, що ти в народі Божому. Твій народ буде моїм народом, а твій Бог буде моїм Богом. Алілуя, Господу! Алілуя, Господу! Начерпнуть слуги. У церкві є слуги, знаєте? І є так, що треба черпати, і браття, сестри, як ви теж слуги, знаєте, нема різниці, ми мусимо черпати. Хто є, черпаємо, кормімо. Господь має особливу справу, люблячим Господа все на добро, ми йдемо, знаєте, це все так розглядаємо в контексті цього вірша. Є люди, знаєте, писання каже, я буду на цьому закінчувати, це ще багато, але я хочу, щоб ми помолилися, подякували Богові, бо ця жінка, якою іменем написана книга, вона війшла в родовід нашого Господа Ісуса Христа. Вона війшла. Вона навіть таку сказала річ, слухайте, але це було рішення її. Якби вона сказала, я буду з тобою до смерті. Знаєте, як ми кажемо? До смерті буду, як обіцяємо один одному. Я буду до смерті, а після смерті? Ну, ніхто ж не забороняє, можна і замуж вийти, жениться, якщо це, знаєте, такі моменти. Ні, це все Євангелія упрощує. Але ця жінка каже, Ноємінь, оце ще одно скажу. Де ти помреш? Тобто вона зв'язує себе, що вона нікуди не вийде, навіть з Вифлеєму. Вона хоче оставатися в Вифлеєм і після смерті Ноєміні. Це серйозне рішення. Я нікуди не піду. І Бог бачив те. І ми не знаємо, яке життя було Марії. Матері Господньої. Але вона, коли молиться, вона каже, що ти презрел, що? На смирення раби своєї. Алілуя, Господу! Друзі мої, смиренним Бог дає, що? Благодать, ти презрів на смирення. Ви знаєте, ця теж жіночка, вона нам показує благодарність. Сьогодні благодарственне служення. Зроблена милість, нам зроблена милість. Чуєте? Ми в ділі Божому, ми співаємо, ми славимо Господа. Нема, не можемо. Маски в серці славимо Бога. Не можемо хором, славимо, знаєте, різними способами, але славимо Господа. Але я хочу вам сказати, Писання нам каже про, так сказати, один тім. Тим людей слабих. Тобто, єдинакової долі, я би так назвав, тож, зрозумійте, проповідь нехай буде там ще розширена. Всіх єдинаково. Бог нас спас, що коли ми ще були грішниками. Нема чого тут величатися. Мені над вами і вам над кимись. Ми всі були грішниками. Але, друзі мої, серед тих прокажених один вертається. Ай-яй-яй. Одна доля, а один вертається. Так є. Тому я хочу, щоб все зібрання сьогодні повернулися, знаєте, лицем до Господа. Ми будемо дякувати Богові за все, що Бог дав для нас. І за праці, і за фармерів, і за тих добрих босів, і за те, що, знаєте, все, що тільки Бог дав, на добро все нам. Все на добро. Навіть якщо ви кажете, мені Бог не дав. На добро дав тобі. І якщо допустив трудності, на добро тобі. Як прийшло, то я згадаю. Знаєте, як смирення, як правильне положення. А Бог дає її Ноємені. Що Бог дав? Яку радість Бог дав Ноємені? А дитятко носить. Розумієте? То, що вона казала, вона дала, дивіться, вона могла вийти замуж.
Но вона пустила Рут вперед. Знаєте, вона пожертвувала своїм. Тож, видите, вона могла вийти замуж. Використати це, що було в народі ізраїльському. Но вона пустила Рут вперед. Читайте, там знайдете, як вона їй помогла. Все. А Бог що робить? Друзі мої, коли ми другого вважаємо вище за себе, вона могла мати своє дитя, але вона пустила друге. А Бог їде, почитайте, там так цікаво написано, що люди дивувалися, вона бавиться з малим дитям, як своїм. Як та Мойсеєва мама. Хвала Богу. Чудні діла Божі. Бог все має в своїх планах. Він має план на твоє життя, але правильно зупинися, правильно постав, розстав все на свої полочки. Бог має для тебе жнива благословіння. Не тільки горя, не тільки сліз. Бог каже, має благословіння. Тож смиріться під крепку руку Божою. І він не каже, що я помилую вас тоді. Він каже, подніму. Алілуя, слава Господу. Подсмиріться. І він піднімає, Господь, смиренного. І ви знаєте, я хочу показати Рут, як вдячну, як, хоча вона чужинка, так про неї написано, але вона знала, як дякувати. Є люди невдячні. Писання каже, що в останні дні люди будуть невдячні. Ти йому робив, він не пам'ятає. Платять за добро, що злом, нехай береже мене і вас, Господь. І от вона, знаєте, закінчується це її, як таке повишення в праці, закінчується, ще не все закінчено, знаєте, але от який степ вона пройшла, помните, Давид несе, перший раз ніс неправильно, а другий раз несе, пройшли, да? І зупиняється жертвоприношення, хвала Богу. І вона пройшла якусь хвилинку, вона каже. І впала вона на обличчя своє. І ми будемо падати, брати мої сестри, на коліна. Ми будемо дякувати в день жнив, що в Бога є смілость. Що Бог обіцяв, що він зерно забере в свої засіки. Що не хтось буде віяти нами, а він візьме віячку. Він буде нагороджати і пасторів, і сопас, і ті, які допомагають, бо в нього віячка, він буде віяти. І ми в руках Божих. І вона падає на лице своє, і впала на обличчя своє. Та й клонилася до землі і сказала йому, чому знайшла я милість в очах твоїх. Брате мій, сестро, я хочу, щоб ти зі мною сказав до твого Бога, якому ти сказав, що він є мій Бог. Мой Бог, скала, твердиня. Скажи йому, Господи, а хто є такий? Що є чоловік, що ти обращаєш на нього, що внімання? Кожний день Бог обращає внимання, а ти кажеш, Бог мене забув, не говори цього. Бог обращає внимання, но він вітер послав, щоб закрутилася мельниця, бо має бути благословіння. І з цього рода має пройти мужі, які будуть славити ім'я Господнє. Галилуя. Розумійте, про що я говорю. Це Божі таємниці, це Божа сила і Дух Божий. Вона падає на лице своє. І вона каже, чому знайшла я милість в очах твоїх, що ти прихилився до мене, хоч я чужа. Брати, мої сестри, Бог прохилився до нас. Ми були для Бога хто? А? Ми були противниками Божими. Ми були ворогами. Чуєте? Ворогами. То чому Бог прихилився до нас? Єсь ми не вівці,
з другого двора. Тому то давайте ми в цей день подякуємо Богові. Ми дякували за тілесне. Давайте подякуємо за той стіл, який нам Бог дає. Що ми діти Божі. Ми діти Божі. Ми все, що щасливі є. Ми діти Божі. І тому то, щоб Господь міг сказати сьогодні про наше зібрання і сказати, о, благословене зібрання, хоча в масках, хоча наші світів, а всі прийшли і всі 10 дякують, що вони очистилися від прокази гріха. Ви готові молитися? Тож давайте смирятися. Не треба падати, я не заставляю вас падати лицем до землі. Але просто схиліть, знаєте, своє трошки, моє, я своє, ви своє трошки, я. Схилімося. Скажімо, Господи, а хто я? Я казав в своєму собранні, може ви вважаєте, що ви лучше за тих людей, що в світі? Я кажу, я не рахую так, є файні люди в тому світі, є гарно виховані, є дуже гарні люди. Но нам Бог відкрився. Таке бідне, подивіться, браття, хто серед вас? І ми будемо дякувати Богові за ці жнива, за цей хліб, який Бог дає, за цей урожай, за те, що Він бере нас у діл. Він каже, це поле твоє тепер. Знаєте, як тут шеєрти купляють стаки, да? Ти стаєш учасником в ділі. Бог дає нам бути або шеєр награду. Ви думаєте, сьогодні помагаючи просвітору чи там ренту в молитвах, ви стаєте в одно діло. Амінька мене гаузе фодре. І награда буде. Я хочу сказати сьогодні жінкам, Стракатя, для вас привіт від моєї дружини. З брата Сергія не знаю дружини, але я хочу вам сказати... Ви є учасниками в ділі Божому. Пам'ятайте, ви получите теж нагороду. Я це кажу, тому що Бог мені це положив сказати. І ця книга, вона названа ім'ям жінки. Благословляйте ім'я Господнє. Трудіться, бо це поле Боже. Каже Бог, а для братів, для нас Бог каже, ходи передо мною. І будь непорочний. Награда твоя що? Велика. Склоняємо коліна, віддаємо славу йому навіки. Амінь. Господи Бог наш, кого не